Сьогодні інваліди-візочники, пацієнти санаторію «Слов'янський» перекрили автомобільний рух у районі Словкурорту. Отакий спосіб вони намагалися привернути увагу уряду і президента України до своїх нагальних проблем. Протестувальники впевнені, що з 1 січня 2012 року санаторій «Слов'янський», в якому вони наразі лікуються, закриють. Керівництво закладу пропонує інвалідам виїхати з санаторію до 31 грудня, незважаючи на те, що термін путівок закінчується тільки у середині січня. Якщо ж ті не виконають цієї вимоги, то з нового року не отримуватимуть ані лікування, ані харчування. У нас путівки до 11 января переходящі. От нам ходять кожен день, ніхто ходить, ми не знаємо. То в білих халатах, то в чорних халатах. Ви повинні уїхати 31 числа. Як на якому основанні? У мене путівка до 11-го. Мені дав совбез і закону, інваліду першої групи і ветерану труда. Ні, ви уїжджаєте, казнулися брати білети, ми вам не дамо тільки на 31-го, а до 11 днів. 11 днів у мене хтось краде, 11 днів. Що говорять, що вас не будуть кормити, закроють, не буде обслуговування. І навіть персонал заставили підписати, дали вже приказ на увольнення, що їх закривається санаторій. А як же, де нам відпочити і де нам лечитися? Ну, мене заставляють насильно уїхати відсюди, не завершив лечення. Все лечення піде на смарку. Во-первых, мені нерви потріпали. У мене путівка до 6 января включительно. А мені прийшла заведуюча, говорить, уїжджайте до 31-го. Я попыталась білети достати, білетів немає. Ця вся ситуація пройшла із-за нескоординованих і неслажених дій трьох составляючих: Міністерства труда, Фонду соціальної защиты інвалідів і руководителя санаторію. Така ситуація не тільки в санаторії Слов'янському, така ж ситуація зараз і в санаторії Бурденка. Ми вийдемо на трасу і хочемо, щоб ви донесли всю цю інформацію до президента. Большая часть лежит прикована к коляскам, к постелям, она не может выйти, но все просят на каталках, чтобы их вывезли, значит, и положили на дороге, и они будут лежать до тех пор, им все равно где лежать. Товарищи, если вы чуете, все эти чиновники, если вы видите нас, пожалейте этих несчастных людей, пожалейте их, поставьте их хоть трошки на ноги. Протестувальники ладні продовжувати відстоювання своїх прав. Детальніше про цю подію в понеділок.